Солотвинська обласна алергологічна лікарня працює з 1968 року. З того часу і до сьогодні спеціалізується на лікуванні хронічних захворювань легень, обструктивних бронхітів та бронхіальної астми. Все почалося зі створення на базі солерудника підземного відділення медзакладу, де завдяки мікроклімату соляних шахт пацієнти отримували високоефективне лікування легеневих недуг. З особливим успіхом лікували дітей, яким для повного одужання вистачало одного курсу. В Україні, окрім Солотвина, подібні методи використовували лише у місті Соледар на Донеччині. Так було до 2011 року, коли місцеві соликопальні затопило. Коли лікарня втратила підземне відділення, взагалі потужність лікарні було 60 ліжок, в 2011 році було скорочено до 60. На даний момент маємо дитяче відділення на 25 і доросле на 35 ліжок. Щороку лікарня приймає близько 1300 хворих. Період лікування у нас 2 тижні. За цей період це основним з методом це галоаерозоль-терапія, тобто кімнати штучного мікроклімату. Ну і, звичайно, медикаментозне фізіотерапевтичне лікування. Зараз лікарня працює у статусі комунального некомерційного підприємства та перебуває у власності Закарпатської обласної ради. Директор лікарні Леон Данко каже, медична реформа позначалася на роботі закладу негативно, оскільки серед пакетів медичної допомоги, розроблених Національною службою здоров'я України для фінансування закладів, для обласної алергологічної лікарні спеціального пульмонологічного пакету не було передбачено. Коли настав момент контрактування, нам довелося контрактуватися на те, що ми можемо, до чого ми найближчі. Ми лікарня законтрактована на терапевтичну допомогу, тобто стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних маніпуляцій. Але він не зовсім відповідає специфіці нашого закладу. Очільник оздоровниці каже, ніколи не стояли осторонь, коли була потрібна допомога у 2020 році, на початку пандемії ковіду. Лікарня працювала як заклад обсервації та ізоляції. На піку пандемії у квітні обласна алергологічна єдина лікарня в області, крім ковідних, брала на себе і терапію киснезалежних хворих. Поставили на ноги понад 300 таких пацієнтів з усього Закарпаття. Програму реабілітації постковідних хворих запроваджують спільно з науково-практичним об'єднанням «Реабілітація». Медики кажуть, якщо з часом лікування наслідків ковіду втратить актуальність, то алергії, бронхіальна астма та легеневі захворювання нікуди не зникнуть. Втім, яка доля чекає на лікарню далі, медики не знають. Адже коштів НСЗО, отриманих за терапевтичним пакетом, недостатньо для існування та ефективного розвитку закладу. Нам один хворий обходиться 5900 гривень лікування одного. Це двохтижневого наші стаціонарні хворі. Національна служба нам платить 4900. 4800 навіть. У нас більше 1000 гривень за пролікованого хворого йде в мінус. У медзакладі зазначають, надають людям якісні медичні послуги, але для розвитку необхідно осучаснювати матеріально-технічну базу та головним чином отримати належне фінансування. З цією метою в закладі ведуть діалог з Міністерством охорони здоров'я та Нацслужбою здоров'я. У нас є два виходи. Або нас буде утримувати далі наш власник, тобто Закарпатська обласна рада, або Національна служба все ж таки розробить пакет, якому будемо відповідати ми. Щоб ми були конкурентно спроможними на ринку, щоб ми могли заробляти на себе, все ж таки нам треба зміцнювати матеріально-технічну базу. Ну, але і звичайно, ну, це є розвиток. Ну, але звичайно, першим ділом, що нас цікавить, це є таке фінансування, яке дасть змогу виплачувати заробітну плату медикам, закуповувати медикаменти для пацієнтів.